Вітаю! Команда новин телеканалу «Віта» підбиває інформаційні підсумки дня, що минає. Сьогодні говоримо про наступне. Люстрація з відром під митницею. Як пенсіонери грітимуть бійців авто. В камуфляжі та берцах до школи. Третьої спроби зумів написати заяву на звільнення виконуючи обов'язки голови Вінницької митниці Юрій Стороженко. Ще минулого тижня йому вінницькі люстратори висунули ультиматум добровільно піти з посади. Не дочекавшись, сьогодні прийшли під стіни митниці вимагати відставки чиновника. Чим все закінчилося, бачила Лариса Бондар. Заяву на звільнення за власним бажанням, але на прохання активістів Вінниччини написав виконуючий обов'язки Вінницької митниці Юрій Стороженко. Два тижні тому його призначили на цю посаду. Втім, знайшлися люди, які виступили проти цієї кандидатури. Досить дивно його рух по службовим щаблям кар'єри відбувався. Досить швидко і досить отак він вдало переміщався і тільки завжди, і тільки до верху. І це відбувалося за попередні роки, за правління попереднього так званого президента. Активісти порахували, з 2014 року Юрій Стороженко змінив до 10 посад. Вже очолював Львівську, Чопську та Тернопільську митниці. Ми зв'язалися з тернопільськими, з львовськими, з нашими друзями, і вони розказали, що він дуже непорядна людина. Через це ми йому занесли лист, предупредили його, на 25-те, до 25-го числа дали подумати, 25-го ми прийшли, його не було. Вдруге активісти прийшли вже гуртом. Цього разу начальника митниці таки застали на робочому місці та запросили на розмову до громади. До 7 жовтня я виконую обов'язки. На даний час, як посадова особа, я не можу написати заяву про звільнення, тому що я тільки виконуючий обов'язки. Посадовець просив громаду надати йому можливість допрацювати півтора тижні, що залишилися. Втім, активісти зазначили, за трудовим кодексом заяву на звільнення за власним бажанням людина може подати у будь-яку мить. Тож твердо наполягали на своєму. У нас вимога одна. Ви з сьогоднішнього дня, не 7 числа, з сьогоднішнього дня пишете рапорт, і з Вінниці ви їдете під наші оптиски. Правильно? Так. Ну, якщо вас не хочуть, для чого ви йдете сюди, де вас не хочуть? Заява! Заява! Заслухавши аргументи натовпу, виконуючий обов'язки керівника Вінницької митниці пішов радитися із своїм керівництвом. А активісти тим часом принесли до будівлі елемент народної люстрації. Щоправда, замість сміттєбаку знайшли відро. Через хвилин 20 до громади вийшов працівник митниці та приніс заяву на звільнення від Стороженка. Чи обов'язки начальника Вінницької митниці? Сторожен його. Це неправильна заява. Заява виявилася без числа, прізвища та посади. Її попросили переписати. А коли і вдруге працівник митниці приніс, на думку активістів, не формат, останні відкомандирували до Стороженка свого консультанта. І вже з третьої спроби отримали бажаний результат. Тиску ніякого не було, було прохання, ніяких ур не було. Хуліганських дій не було. Ксерокопію заяви активісти лишили собі. Кажуть про всяк випадок. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». 140 бійців спецбатальйону «Вінниця» повернулися зі Сходу. Впродовж місяця вони несли службу в Донецькій та Луганській областях. У складі загону представники практично усіх підрозділів міліції – патрульні, слідчі, дільничні та оперативники. Як вінничани зустрічали своїх героїв, знає наша Ірина Дідух. Вперше за 5 місяців служби в зоні АТО батальйон «Вінниця» повернувся не у повному складі. В одного з правоохоронців поранення. Зачепило обидві ноги. Медичну допомогу йому надали в Дніпропетровській області. Далі відвезли на лікування в Естонію. Особовий склад зібрав також деякі кошти і матеріально допоміг йому з сім'єю на лікування. Вінницькі міліціонери на буремному сході забезпечували роботу блокпостів, перевірку транспорту, слідкували за дотриманням порядку у містах. Люди всі сиділи по домах, ні руху транспорту не було, нічого. Завдяки нам і нашій праці, буквально через тиждень на вулицях з'явилися люди, з'явилися машини. Люди нам дуже вдячні, всі дякували за те, що ми приїхали, навели порядок в них. Підтримати своїх героїв прийшли рідні та колеги. Настрій бійцям підіймали патріотичними піснями. Щиро дякуємо Богу, знову йдемо у бій за святу перемогу.
4 дні бійці матимуть змогу відпочити зі своїми сім'ями, а далі приступлять до виконання службових обов'язків, чекаючи на чергове відрядження в зону АТО. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Тим часом за обігрів бійців, які залишилися на сході, взялися вінницькі пенсіонери дистанційно. Чи не весь свій вільний час витрачають на в'язання теплих шкарпеток, шарфів та рукавиць. У хід йдуть старі светри та інші теплетені речі. В територіальному центрі соціального обслуговування, який згуртував людей похилого віку, також приймають теплий одяг від містян. Галина Берцун – справжній ас у в'язальних справах. Цим хобі займається 30 років. Коли дізналась про акцію зігрів українського солдата, не вагалась ні хвилини. Вив'язала 10 пар шкарпеток за тиждень. Найкраще, звичайно, вовну брати, бажано домоткану, і додати туди синтетичну нитку. Але носки – це той виріб, на який йдуть нитки, які вже були у житку, це можуть бути якісь речі, які зносилися, нам вже не потрібні, ми їх розпускаємо. Головне, щоб вони, це були нитки не 100% синтетика, тому що носки будуть парити. Та синтетичну нитку таки варто додати до натуральної, коли вив'язується п'ятка і носок шкарпеток, каже Галина Тихонівна. Переконує, тоді носитися вони будуть довше. У територіальному центрі соціального обслуговування, крім неї, утепленням солдат займається ще 20 пенсіонерок. Щоб вони були теплими, щоб вони були з любов'ю виконаними. Щоб вони гріли, передавали наше тепло тим, хто одягне ці шкарпетки. Є люди, які в'яжуть тут, є люди, які в'яжуть вдома і потім приносять. Є люди, просто, які працюють на роботі, не мають можливості прийти два рази в тиждень, щоб знаходитися тут. Тому вони в'яжуть по вечорах, приносять сюди. І таких речей у нас багато. Це і шарфи, і жилетки, і шкарпетки. Микола Поляруш – інвалід другої групи. Пересувається на милицях, із дому не виходить, в'язати теж не вміє. Однак залишатися осторонь проблем українських солдат не міг. Пожертвував 50 гривень на нитки. Каже, дав би більше, але хвороба забирає всі кошти. Треба, там у людей ще більша біда. Я подивився по телевізору, молоді хлопці відбиті руки, ноги, то й треба ж допомагати, теж їм допоможе. Спільними зусиллями, кожен маленькою частинкою можемо робити щось одне, велике, ціле, вагоме і значуще для нашої країни. Окрім шкарпеток, ще шарфи, шапки, рукавиці та светри, більше 200 речей вив'язав та зібрав територіальний центр соціального обслуговування. Увесь теплий одяг передадуть українським військовим на схід. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Не залишилися байдужими до потреб наших хлопців на Сході і діти, позбавлені батьківського піклування. Вони зібрали для українських солдат більше 5000 пар в'язаних та куплених шкарпеток. До акції «Обігрій захисника» долучилися обласні навчальні заклади та мешканці районів. Її організувала обласна служба у справах дітей. У шкарпетки малеча вкладала обереги, які виготовляли власними руками, а ще листи, вірші, малюнки і солодки. Усе добро передали 9-му Вінницькому батальйону тероборони через управління цивільного захисту. Ми подумали, що це буде дуже гарний виховний момент, коли кожен зможе долучитися до однієї петельки і цією петелькою передати нашим воякам всю свою любов, всю свою доброту і побажання миру і повернення живими додому. Хлопчикам було нелегко в'язати, бо ми не вміли як слід це робити, але у мене виходило краще плести браслети з жовто-блакитних стрічок. Міносвіти тим часом взялося за патріотичне виховання школярів. Цього навчального року в учнів 8 та 9 класів з'явився новий предмет – захист вітчизни. До військової служби готують як хлопців, так і дівчат, чому навчають 13-річних у матеріалі Олени Гук. Дивляйся! Струн! Товариш майор, особовий склад 11 А класу на урок захист вітчизни вишиковано. Командир зводу та призовник Дубчиш. Здоров'я бажаю, товариші та призовники! Здоров'я бажаємо, товариш майор! На уроці, як в армії, все по команді та по уставу. Для впевненості та значимості новобранців – камуфляжна форма та берці. Їх купують батьки. Розкошелюватися доводиться щонайменше на 500 гривень. Викладач військової підготовки, майор у відставці Геннадій Бондар певен – виховувати патріотичний дух треба з маличку. Каже, якраз у 13 формуються погляди на життя та відношення до армії. Не вистачає побільше матеріалу, макетів, іменно по військовій підготовці. Це тактична, це інженерна, основи цивільного захисту, бо все устарівше ще того часу Радянського Союзу. До військової служби готуватимуть як хлопців, так і дівчат. Катерині Загребельні новий предмет прийшовся до душі.
Всі звикли, що хлопці завжди сильні, сильні. Але дівчатам також цікаво, щоб допомагати нашій вітчизні, захищати її, чимось допомогти людям. На уроках захисту вітчизни дітям будуть викладати військову історію, тлумачити ази медицини, вчитимуть ходити строєм і поважати дисципліну. А ще влучно стріляти, без вагань розбирати автомат і тримати себе в гарній фізичній формі. Роби раз, два, раз. Дуже важко, але повністю все виконується. Нормативи трохи легші за ті, що у Збройних силах України. Скажімо, подолати смугу перешкод у 400 метрів хлопці та дівчата мають за 1,5 хвилини. Не просто біжати, а іменно широкі шаги. Підтягування для юношей даного віку, 11 класу, це 16-17 років, потрібно підтягнутися на оцінку 12, це 14. Раз. Дає фізичну закалку, витривалість, сміливість. Ну все, буквально, що потрібно мужчині. Це патріотично, по-перше. Це виховує в мені якогось чоловіка, якась дисципліна є. Захист вітчизни учні 8-9 класів вивчатимуть факультативно, година раз на тиждень. І хоча новий предмет не входить у шкільну програму, він є обов'язковим. Оцінки ставитись не будуть. Заводяться спеціальні журнали гурткової роботи, оскільки це факультатив, на нього журнал не виділяється. Там буде вчитель фіксувати всі теми, які він проводив, хто був присутній, хто був відсутній. Цього року також планують відновлювати військові кафедри у вищих навчальних закладах, де є для цього матеріально-технічна база. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Дякую, що ви з нами. Далі буде. Вінниця стає цікавішою та дешевшою для туристів. Є 2, є 4, а ліси не задзеркалія перед міськвиконкомом. Туристична картка «Вінниця Сіті Карт». Її розробили спеціально для гостей нашого міста. На вигляд і за принципом роботи вона подібна до банківської, але призначення її дещо інше. У Сіті Карт закладена певна кількість послуг, як то відвідини музеїв, культурних центрів, ресторанів, закладів розваг. Організатори кажуть, це зручно, ще економно. Картку продаватимуть на залізничних вокзалах, в інформаційних центрах міста, а також в інтернеті. До картки додаватиметься буклет-путівник із визначними місцями Вінниці та закладами, що приєдналися до програми. Картка розрахована на 3-7 днів і дійсно буде протягом року. Вінниця стала третім містом в Україні, де запроваджують сіті-карт. Аналогічні програми вже діють у сотні містах світу. Останнім часом серед європейців, особливо і в тому числі серед українців, поширюється індивідуальний туризм, так званий. Коли людина сідає, думає, збирає певну суму коштів, яку вона може витратити на туризм, вибирає собі день, чи 2 дні, чи 3 дні, які вона може потратити на подорож, і самостійно визначає собі маршрути подорожі, визначає ті об'єкти, які вона може відвідати, визначає ті місця, які вона хоче побачити, визначає свій маршрут, можливість взяти машину на прокат чи велосипед, в залежності від того, чи катамаран, в залежності від того, що вона хоче. І саме для цього існує ця сіті-карта, яка дозволяє можливість, яка дає, точніше, можливість вибрати собі оптимальний маршрут і зекономити в тому числі. Живими шахами сьогодні грали на Майдані Незалежності. Поєдинок відбувся між директором дитячої юнацької спортивної школи та його ученицею. За шахові фігури були вихованці закладу. До турніру готувалися майже 2 місяці, шили костюми та виготовляли шахівниці. Заради чого, знає Оксана Святенко. Шахова дошка розміром 7×8 метрів розгорнулась на Майдані Незалежності, а на ній – живі фігури. Це вихованці дитячої юнацько-спортивної школи номер 6. Сьогодні грають не вони, а грають ними. Я пішка, я хожу прямо. Якщо я стою ось тут на цій лінії, то я можу ходити і на одне поле, і на два. А якщо я вже тут стою, то я хожу тільки на одне поле. Хоч 6-річна Іринка почала опановувати шахи нещодавно, та вже знає усі ходи. У грі їй найбільше подобається. Бо там можна розвивати мозок, щоб він робив і ніколи не помиляв. А в 9-річного Андрійка свій резон. Почав займатися, щоб папу виграти. Турнір відбувся між директором школи та його ученицею Надією Шпанко. Дівчина 12 років займається цим видом спорту. Вигравала не лише чемпіонати країни, а й Європи. Обіграла і свого гуру з легкістю. Кінь забирає білого ферзя.
Чорні ще не розуміють, в чому весь подвох, але вже скоро, напевно, буде завершення партії. Ці позиції чорному королю немає куди відійти. Це мат. Білі радіють перемозі. Вітаємо Надію Шпанко з перемогою. Луко Миколаєв насправді дуже сильний гравець. І я дуже щаслива, що мені здалося виграти такого опитного та хорошого гравця. У мене немає своєї тактики, я просто сідаю за доску, думаю тільки про це і граю як сама з собою. Сам же тренер зовсім не засмутився, а навпаки, навіть зрадів. Певен, якщо учень перевершує свого наставника, все було не дарма. Вона абсолютна чемпіонка України, вона досить сильна шахістка. Ми надіємося, що вона буде в майбутньому теж досягне високих результатів і стане гросмейстером. У нас в Вінниці, в Вінницькій області два гросмейстера всього. Загалом до живого турніру вихованці школи готувались майже 2 місяці. Шили костюми, виготовляли шахову дошку. Задоволення, кажуть, не з дешевих. А все для того, щоб нагадати вінничанам про інтелектуальну гру та закликати приєднуватись до них. Переконані, шахіст – це розум нації. На сьогоднішній день це є спорт, і я б його поставив би в один ряд з олімпійськими видами. Тому що він особливий вид спорту. Тобто він заставляє людей логічно мислити, розвивати свою думку. Тобто розвиватися, скажімо так, розумово. І тут ще й плюс є. Я був на багатьох змаганнях шахів і шахмат, там багато азарту, там багато адреналіну. Увійшов в азарт і директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексій Педиченко. Вийшов на обід і не втримався від спокуси зіграти партійку. Для любителів поміркувати над шаховою дошкою просто неба встановили декілька ігрових місць. Йо-моє! Коли в школі вчився, я приймав участь в ігрі в шах. Шахматах і шашках. Тому прохожу, граю, вирішив присоєднитися. Як вам суперник? Ви бачили результат тільки що? Ну, зараз я виграю. Акція тривала близько години. Жоден з тих, хто проміняв обід на шаховий перформанс, про це не пожалкував. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ну, я певна, що і не пошкодуєте ви, якщо цей вечір проведете з телеканалом «Віта». На цьому я з вами прощаюся. Вже завтра у цій же порі розкажемо про події четверга. А якою буде погода завтра – за мить. У четвер у місті ясно, без опадів і майже безвітряно. Температура ночі плюс 5-6, в день 7-13 градусів вище нуля.